кількох населених пунктах на Волуваччині та й у самому селищі ще рік тому дороги були у жахливому стані. А це, як ніщо інше, негативно впливало на розвиток туризму у районі. Однак проблему почали вирішувати. Повірте, ми живемо в гірському районі, де кожен день, особливо на вихідні, буквально всі машини, всі автобуси туристів. Це наше майбутнє, тому ми мусимо працювати з дорогами. Працює на Волуваччині українська підрядна організація. Наразі вони майже завершили капітальний ремонт ділянки дороги у Гукливому та Скотарському. Там в загальному відновили більше 3,5 кілометрів. Кошторисна вартість 6 266 000. Це всі кошти, практично 90% фінансувалися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. І 10% – це місцевий бюджет. А от на дорозі Верхні Ворота – Лази капітальний ремонт вже завершили. Протяжність дороги порядка 3 кілометри. Кошторисна вартість складає, якщо взяти Верхні Ворота Лази, 7 мільйонів 800. Експерти кажуть, Волуваччина – район туристично привабливий. І те, що там будують нові дороги, тільки збільшить потік туристів. Гуклево, в принципі, логістично воно чудово розташоване. Ну і зараз, в принципі, навіть в плані доріг нічого не заважає там розвивати туризм. Свого оновлення дочекалася ділянка дороги і у самому селищі. На відновлення цього автошляху тендер виграла турецька фірма. На цій ділянці дороги Воловець-Яблуново розміщена лікарня, поліклініка, швидка, дві католицькі церкви. Сам Волівець є чудовим туристичним хабом, тобто місцем, звідки можна подорожувати по історичних, культурних і природних пам'ятках Воловецького і сусіднього Міжгірського районів. Ті ж гірські маршрути по Боржаві і інші об'єкти з сакральної спадщини, ну, храми кінця 18 століття, які знаходяться на території Воловецького району. Туризмознавці стверджують, відновлення доріг – це прямий шлях до розвитку туризму на Закарпатті. Дороги прямо впливають на розвиток туризму, оскільки, щоб турист побачив той чи інший архітектурний об'єкт, відвідав той чи інший заклад громадського харчування, поселився в тому чи іншому готелі, він має банально туди доїхати. На балансі Воловецької РДА 14 доріг. За словами заступника голови адміністрації, роботу провели майже за усіма напрямками.